Ja, nie oczekuję. Od skiki ja do 24 zawsze pisał, że nie to bójcie się, wina nie bójcie. Potrzebne bliższe kontakty na taką równe, na równe mieszkańców i Ukrainy, i Niemczech. Ukraina to dla mnie jakby bliska, bliska. Пане Берхарде, я вас вітаю в нашій студії. Ну, дякую за запрошення. Ви в Україні вже близько 9 років працюєте, правильно? Угу. Як змінилася ваша робота від початку повномасштабної війни і чи перебували в минулому 2022 році в кінці лютого в Україні безпосередньо? Я зранку люблю бігати. І більш того, я ще маю інші, я не читаю новини до сніданку. Na? I тобто 24 лютого минулого року я зранку біля 5, пів шостого я вийшов на майданчик і бігав. І раптом був дуже неочікуваний звук, надо мною. Думаю, я не розумів, що це я думав, це як ракета, да? Але потім я бігав далі, і потім бігали до мене жінки, вони кричали: «Зараз війна, зараз війна, ідіть додому, ідіть додому», да? І я недалеко чув вибухи. І я розумів, що вони праві, вони праві. І тобто я теж додому, я живу в першому поверсі. І тобто мені здався, що це більш безпечно, ніж на майданчике. Да? І тобто я додому, і тоді були люди в паніці. І потім дружина відразу телефонувала з Німеччини. І, я не очікував. От скільки я до 24-го завжди писав, що не турбуйтесь, війна не буде. Я був певний, що не буде війна, що це тільки риторика. І це була помилка моя. Да? Потім, що робити? У мене дилема, оскільки я ще 9 років мешкаю в Україні. 8 місяців в році я в Україні, а 4 місяці я в Німеччині. Тобто я якби одночасно живу і в Німеччині, і в Україні. А коли моя дружина, мої друзі, мій головний редактор мені телефонували, вони сказали: «Тобі потрібно терміново виїхати із країни». А це для мене не було легко, оскільки я теж маю друзі в Україні, і їм говорити: «Вибачте, зараз важка ситуація, я маю німецький паспорт, і до побачення, побачимося після війни». Я не зміг. І тобто я 2 тижні думав, що робити. І я для себе знайшов компроміс. Окей, їдемо до Німеччини, але я хочу, щоб успокоїти себе, людям допомогти. Я маю друзів і в Німеччині, я маю друзів і в Україні. І я організував маленьку акцію: «Німецькі друзі допомагають українським друзям». Тобто я передав моїм українським друзям, що я хочу вам допомогти їхати до Німеччини. Я моїм німецьким друзям сказав: «Будь ласка, допомогіть їм, знаходити їм місто, де вони можуть мешкати певний час». І тоді були приблизно 15 людей, і при тому і людини 3-4 із Запоріжжя, які по моїй лінії їхали до Німеччини, і тоді я міг спокійно від'їжджати із України біля 10 березня. Це був мій перший час війни. Тобто ви повернулися до Німеччини, і як довго там були?
Да, я повернувся до Німеччини, і в Німеччині я розумів, як близько війна була до мене. Я живу на країні Києва, і це вже не так далеко від Ірпіна, від Бучі, від Гостомеля. Я, наприклад, раніше був великим в Гостомелі, в Ірпіні, оскільки там дуже гарна природа. І тобто тільки там я розумів, як дійсно це було дуже небезпечно для мене. Но я чекав в Німеччині, коли я можу повертатися, оскільки Україна це для мене якби близько, оскільки коли 9 років мешкаєш в країні, ти не можеш сказати, от зараз це мене не цікавить, це було близько к серцю і не важливо, чи ти знаходишся в Німеччині або в Україні. Серце якби особисто в ті часи в Україні. І тобто я чекав. І в червні я вирішив знову їхати сюди. Тобто я знову як по ранішньому режиму, тобто 8 місяців в Україні, 4 місяці в Німеччині, я зараз знову в Україні. Як змінилася ваша робота і чи доводилося змінювати фокус ваших тем? Раніше був в різних містах, і я був і в Одесі, і в Полтаві, і в Запоріжжі, і в Донецьку, і в Луганську, і в Ужгороді, і в Львові, і в Конотопії. Тобто я був в різних містах під час цих 8 років, і тобто я ще мав контакти. Коли я зараз телефоную, наприклад, моїм знайомим, моїм друзям в Запоріжжі, вони знають, що я не людина з вулиці, а вони ще, я ще був 3 рази був в Запоріжжі. І тобто вони знають, хто Бенха Клазен. І тобто є певна база співпрацівства, сотрудничества. І тобто, коли я їхав до Запоріжжя, стільки ж можливості були. Були всі двері були відкриті, оскільки вони мені знають. Тобто, це плюс особисто зараз, що я раніше вже працював в Україні. А що змінився? Змінився, звичайно, ситуація вокруг безпеки. Оскільки це не було легко, наприклад, їхати до Харкова. Я був в Харкові і раптом бух. Ночью, да? Так, і що робити? Що робити? Я тільки розумів, що зараз тільки є робити те, що завжди говорять, то правила второї стіни. Я в туалет і там чекав 15 хвилин, коли це закінчився. І пастина є. Я, наприклад, зараз майже тиждень в Запоріжжі, і тут теж було 3 дні тому, були вибухи, які я чув, і тобто постійні вибухи, та постійна тривога. Це звичайно, це нові умови роботи, але все-таки мені здається, що важливо і мені важливо особисто зараз бути тут, особисто коли така ситуація бути тут, щоб оскільки мені важливо, щоб німці не тільки знали те, що агентства пишуть, Зеленський, Путін, Китай і так далі, інші, а я хочу через призму людей довести їм, як життя, як люди відчувають себе під час війни, оскільки Україна може бути тільки близько к серцю, коли ми ще дещо знаємо про Україну, щоб це не просто якась будь-яка країна, а це конкретні люди. І тобто я завжди, я зараз майже тиждень в Запоріжжі, і теж, коли буде мій репортаж, головною герою – це прості люди. Ви працюєте на німецьке видання. Як в Німеччині сприймають інформацію зараз про повномасштабну війну в Україні? Чи цікавляться, чи, можливо, вже за понад рік інтерес спадає?
Україна дисципліра одна з головних тем в німецьких СМІ. Но при цьому теж потрібно розуміти, що так і інтерес, як був що в лютого минулого року, зараз ні. Зараз уже часто буває, що Україна ні на перших сторінцях газет. І трошки бачу, що інтерес трошки впадає. Це є різні рівні, да, на території політики. Це завжди, да, ми підтримуємо Україну, да. Але на інших рівнях вже менше готівність допомогти. Да? Наприклад, один примір до кінця року були вільно доступні всі німецькі порталі, які були за paywall. Для українців, а зараз це вже ні. Да? Наприклад, інші пример, що перші місяці українці вільно могли б їздити потягом, зараз теж це не можливо. Тобто трохи умови гірше становиться, і тобто мені здається, що постійно потрібно писати про Україну. А що німецьку аудиторію про Україну цікавить більше? Ось як ви зазначаєте, прості історії простих людей, чи, можливо, все-таки політична ситуація, економічна ситуація? Люди, які читають нашу газету, це в першу чергу жінки. І вони трошки мають інші цікавленості, ніж читателі інших газет. І культурні питання їх важливо. Наприклад, я, наприклад, нещодавно писав статтю про юрту, казахську юрту. І я чесно говорю, я це писав, оскільки редакція телефонувала, вони сказали, що це цікаво, а я думав, що ну, юрта може не так цікава, це ж не новина. Да? Но були такі отліки на статтю про казахську юрту в Києві. Да? Такі речі цікаві. Або ну, музика, українська музика. Тобто будь-яка життя. Yeah. І теж репортажі. Да? І мої репортажі, інші репортажі. Це теж цікавить. І мені здається, що це потрібно більше, щоб це не було тільки на рівні якби геополітика. Тобто можемо говорити, що аудиторію вашого видання ви привчаєте до життя українців? Угу. Угу. Да, вдається? Да. Я, наприклад, писав статтю про пенсіонерку. І в цій статті було все, і питання, і соціальні питання, і війна, вона тікалася з Донецька, і вибухи, і все. А коли люди читають про жінку, можливо, це їх більше касається по серцю, ніж статистику, скільки ще були вбиті. Звичайно, статистика теж потрібна. Але ми ще повинні розуміти, як би добратися до серця, читав цив. Вам зараз стало важче працювати з вашими героями? І краще, і важче. Краще в тому смислі, що зараз всі двері відкриті. Оскільки дуже рідко, що кореспондент з Німеччини їде до Запоріжжя. І тобто це якби событие, коли кореспондент з Німеччини з туди їде. Да? А ваше, оскільки є якби один наратив, що буде перемога, а всі, хто так не думають, вони це говорять тільки тет-а-тет. Вони не хочуть відкрито про це говорити. Да?
Я люблю, як би бути на путі інкогніто. Я тільки, наприклад, люблю сидіти в трамваї, або в автобусі, або в кафе. Я ще журналіст, який пише, я без камери працюю. Да? І тобто я розумію, що я маю акцент, але коли я тільки так сижу, люди не зразу розуміють, що я журналісти, і тобто інколи цікаві розмови, і я не знаю їх ім'я і прізвище, і в таких ситуаціях вони готові відкрито говорити. І я, мій результат це то, що стосується того, що Росія зараз робить. Я не спілкував ні одним людиною, який підтримує Росію. Да? А це я був 4 роки тому, це було не так. Тобто зараз це всі осуждають, що Росія робить. А в інших питаннях, да? Тобто Бандера, тобто свобода СМІ, тобто як буде кінець війни, тут є різні позиції. Да? Пане Берхарде, я вам дуже дякую за розмову і будемо чекати на ваші матеріали. Да, я дякую вам за запрошення, оскільки мені здається, що потрібно більше контакту на такому рівні, на рівні мешканців і України, і Німеччини.